Привіт, я Діана, і це мій світ. Це я зараз, людина, яка в принципі знає, що хоче від життя. А це маленька я, яка ніколи не любила більшість шкільних предметів, а точні науки – це взагалі мій ворог. Будучи дитиною, я губилася в своїх інтересах і думала, що щось зі мною не так. Але згодом я зрозуміла, поруч завжди було те, що мене цікавило найбільше. І це – мистецтво. Хореографія – це перший вид мистецтва, з яким я познайомилася і знайомлюся до сьогодення. На танець я виділила немалу частину свого життя і готова робити це знову і знову. Я люблю різну музику – від класичної або ліричної до різних видів року. А не так давно я вирішила спробувати стати частиною цієї музики і почала освоювати гру на гітарі. Це щось неймовірне. Про малювання як про вид мистецтва я не зможу сказати багато, бо я ніколи не займалася цим професійно. Але мені здається, мої роботи дуже непогані, як для людини, яка вчилася малювати сама. І я планую малювати і подалі, тому що це дійсно мене надихає на нові звершення. Кіномистецтво – це та сфера, яку б я хотіла освоїти на всі 100, тому що з кіно я б хотіла пов'язати своє життя. У мене завжди в голові спливають сценарії та сюжети, які б колись, можливо, я хотіла відтворити на екрані. Тому я й записалася на курс кіномистецтва, щоб добитися цієї цілі.